Oho! Статистика позитивна, да. Если что, мужина, ты без меня.
Все, давай, если что, я тебе позвоню, давай. Я же принял решение, давай. Там. Опа, 1-0. Это у меня форма. Это стадион, да? Не, это завтра будет на тренировке.
12, приходи, Андрей. На Олимпию. Дякую. Забивай! Нету. Я не граю. 0-0 пока, да? Ага, да. Не, 1-0. 1-0, маленький Париж веде. А, маленький Париж веде? Да, можете накривати уже. Пора свистеть. Один тайм, наверное, достаточно, да? Не знаю, как они захотят. Потому что 21-15 приедут эти. Знову на мене? На останній секунді матчу зрівняли. А серія пенальті.
А коли завтра? Завтра не тобі. Говори. Не знаю. Завтра то, що буде? Ні, Аккуратно, аккуратно, аккуратно. А? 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 Короче, дивний чувак. Він типу як мільйонер. А, ну. І він собі типу придбав назавжди стадіон. Да, стадіон. Хоча й стадіон. Да, це він президент. А, що я виходжу? Я вже по. Це він типу як не тренер. Я понял. А він завжди на це на матчах Буковини. Я понял. А чуєш це? Кем ти тато? Та ж на гріку. Який номер там? Номер який? Кажи. А, це нормально. Алло. Алло. Та нічого, де мусь футбол? Покликати Єгора? Єгора покликати? Але чекайте 2 минути, бо я до обіду. Де фан-група? Що не кричите? Два один.
Маленький Париж виграє у великого Парижа. Не, на запасном. Точнее, Антон Юрьевич. Один. А офсайда не було там, Янович? Це гол за два.
Який номер забив? Номер? Пенальти. Минута осталась. Юрий, где ты есть? Что вы время там крутите? По одній етації і закінчуємо. Це воротар. Бігом в атаку. Бігом, бігом, бігом. 5 секунд, 3, 2, 1. Фото на пам'ять. Вставайте на фото. Вставайте на фото. Десь тут.